Я відчуваю себе птахом, коли піднімаюсь на скеледром. Так розповідає про заняття в Одеській спеціалізованій дитячо-юнацькій спортивній школі Олімпійського резерва зі скелелазіння одна з її вихованок. Красивий, доступний, захоплюючий спорт. Скелелазіння вийшло з альпінізму, але, на відміну від нього, тут є статичні точки опори. Спортивне скелелазіння включає три різновиди. Лазіння на швидкість на еталонних скеледромах 15 метрів, болдерінг – лазіння на невисоких, але складних трасах без страховки і лазіння на трудність. У ньому тренуються юні одесити цього сонячного дня. Я ось була на чемпіонаті світу зараз і зайняла 10-те місце. Також була на Кубках Європи і в мене два срібла. У минулому році я зайняла перше місце на чемпіонаті України, а звідти я попала у збірну. А наразі я виступаю на Кубках Європи молодіжних, а з болдерінгу та трудності. Вже була у Граці, це болдерінг, і у Жиліні, Словакія, трудність. Буду тим, що я лазила по деревах, там мені це сподобалось, і наразі я займаюся і показую результати. Високі результати і у сім'ї Радудіків. Тут екіпірування, спеціальні туфлі скальника, пояси для страховки і сіль магнезію для рук готують одночасно для двох братів-чемпіонів. Після першого тренування одразу сподобалось. Завели друзів, стало цікаво займатися. Був такий стимул тренуватися. А 9-річна Серафима Короєва цього літа взяла бронзу на чемпіонаті міста. Змагалась у лазінні на швидкість, мета якого – піднятись по високій трасі за мінімальний час. Я за братом взагалі пішла. Він займався, і я теж вирішила спробувати. І так далі вже вийшло. Мені подобається те, що я немов птах. Скелелазіння є складно-координаційним видом спорту. У ньому фізичне, технічне і ментальне складові мають приблизно однакову важливість, каже тренер. Скелелазіння, на мій погляд, найкращий спорт. Він сприяє всебічному розвитку і особистості, і тіла. Він сприяє розвитку майже всіх фізичних якостей. Крім того, це цікаво. Це розумно, екстремально і в той же самий час досить безпечно. В Одесі гірські сходження мають давню традицію. Ще на початку 20-го століття в місті існувало гірське товариство. Наразі більше 130 юних скелелазів віком від 5 років наповнюють новим диханням цей спорт і виборюють призові місця. Молоде покоління українських скелелазів виховують на Одещині – у школі Олімпійського резерву, тренери Любов Зимова, Віктор Ремнєв, Світлана Світлична і їх колеги. 9 юних одеситів за час існування школи вже ставали чемпіонами світу. Цього року також є визначні перемоги. Ми маємо 9 чемпіонів України в різних видах програми та в різних вікових категоріях. Ну і більше 10 призерів. Це тільки от за цей рік, за цей сезон. Вихованець нашої школи Григорій Ільчишин, він цього року брав участь у олімпійському відборі. Майже рік тривала ця естафета, різні етапи відбору. На жаль, йому лише 3 балів не вистачило до олімпійської ліцензії. Григорій Ільчишин разом з одеситом Костянтином Павленком наразі одні з ведучих спортсменів України у топі світового рейтингу. Григорій 11 років займається цим спортом. Він національний рекордсмен з лазіння на швидкість і зараз збирається на Кубок світу. Ми готуємось, я сподіваюся і думаю, що в мене гарні шанси відібратися на 28-му Олімпіаду і думаю, гарні шанси, щоб перемогти. Все більше мені подобався цей спорт, він дуже розвиває тебе всестороннє, ти розвиваєшся і качаєш і ноги, і руки, і спину. Я б рекомендував усім, хто бажає зайнятися спортом, цим спробувати хоча б для себе, побороти якісь свої страхи. Тренують фізичне вміння спортсмени не тільки на штучних скеледромах. Навіть під час воєнного стану вдалося провести збори на живій природі. Цього літа ми виїжджали на Букський каньйон Черкаської області з дітьми, працювали над витривалістю на скелях. Одещина готує справжніх переможців, вважають в Олімпійському комітеті. У нас постійно є медалі, постійно є учасники. Це говорить про розвиток виду спорту в Одеській області. Ну, ви бачите, яка масовість, які інтереси серед дітей. Одеса вперед!